Так, Тетяна Павловна, да? Так. Тетяна Павловна, ну, давайте, значит, с чоловіка розкажете, да? Да, наверное, історію. Чого не історію. Стало сразу? Мінус що? Історія мого мужа. Да. Михайло Іванович звати його. Чого не стало? Я можу, да, говорити? Да, вже. Ну, в житті його так коснулося нас велике, наче гори, ну, слава Богу, що ми узнали за цю продукцію. І мій муж переніс інсульт, це раз, і потім через кілька років обнаружили, що на почві цього інсульта сахарний діабет підключився. І сахарний діабет, якби, приніс нам таку, такий результат негативний, йому мали відрізати ногу. Я була проти цього, і врачам сказала, якщо можна зробити по мінімуму, що можна. Він сказав, палець, але пальця це недостатньо, треба палець по кісточку. Ні, ну, зараз я кажу. Це тоді, коли предлагали по кісточку сразу відрізати. Я не согласилася. Вони сказали, ну, це ви тільки відтягуєте дві операції. А тоді вже ми не по кісточку, а відріжемо по коліну. Замахнулись на ногу? Да, замахнулись по кісточку. Ні, поки сказали сразу ногу різати. Я категорично була проти. І сказала, ми ріжемо палець, бо я вже сама бачила, коли я його брала за палець. Це було на Новий рік, це буде 2 роки. 2 роки на цей Новий рік буде вже. Зараз на ногах він ходить. І спасли ми його ногу, пальця відрізали. Відрізали пальця, і я вам хочу сказати, відрізали так, вони його різали, що вони пиляли, запилювали, відпускали і сказали, я кажу, чого так неакуратно? Мені врач об'яснив, яка вам різниця, все одно ми будемо відрізати ногу. Я сказала, ні, цього не буде. І чого не було, ми купили сразу такого великого ковра. Я почула ваші лекції. Ми говорили, Віталій багато мені чого дещо показав, і ви там говорили про те, що якби лікування сахарного діабету і те, що відбувається гангрена, якби ні, лікування практично немає в медицині. І треба прижигання робити. Я почала робити прижигання ковром. Він лежав цілими днями, він так відпочив, прийшов 15-10 хвилин на ковьор, встав, походив, попив води, воду. Перше, що я сразу, ми почали пити в нормі води до 3 літрів у день. І прижигання. Нога в нього була, відрізаний палець і вся підошва була там дирка. Цю підошву кожного дня робили в поліклініці прив'язку, заложували туди тампони в лікарстві. Ми з цими тампонами, з цим усім. Ну, все воно там лічили антибіотиком, 2 місяці він лежав ніякий. Забрали ми додому, якби на врем'я, вони сказали, ми вернемось обратно, але ми туди не вернулися. І що я хочу сказати, за півроку все це, у нас повністю ткань на підошві, де була дирка, регенерувала і заросла підошва, наче нова появилася. Раз. Тут, де відрізали пальця, вони різали від пальця чуть не до п'ятки, так до середини ноги подовж. Все зажило. Позаживало все. Коли врачам я сказала, вони не повірили. Ну і на сьогоднішній день. І правильно розумію, що ви бачите смисл в тому, що ви робили прижигання, припікання? Да, ви знаєте, не тільки смисл, я просто, я розуміла тоді, я наскільки в цьому була впевнена, ще тоді послухавши ваші лекції, передачі, і я просто, ну, для мене це було, ну, абсолютно 100%, я уверена в цьому була. І ви знаєте, я думаю, якби я 15 років тому, ну, десь 7-8 років тому, коли з'явилися такі нагріваючі прибори, мені Віталій Анатолійович предлагав, я тоді категорично, в мене не було на це віри. Саме перше, людина повинна в цьому розібратися тільки, коли вона може, коли вона буде слухати якусь інформацію. От я прийняла цю інформацію, я повірила, і вже чоловік на моїй вірі. Він вже, що я казала, він вже хватався за все йому, прицепом, да. І ви знаєте, що інший, другий спосіб, він взяв цю ногу, ну, збив тут кісточку на другій нозі, яка була паралізована 15 років. І там з'явилася така рана, і вона якби углубилась. Ми опять же цю рану на ковьор, і вона, ну, заживала вона десь місяця 3. Ну, лучше. Зажила. Те, що нам... Що з самим сахаром в крові і з інсуліном? Що з сахаром? Сахар у нас уменьшається, інсулін ми уменьшаємо. Ну, якщо нам сразу ми кололи, там, як для вас... Поділки, значить, одиниця, да, там 5 поділок, ну 10 це називається, да? То ми зійшли
на три поділочки. Ну, тобто не 5, оце де. До, ні, ну воно одиниця, це 10 там, да? А там між ними оці маленькі, то ми вже зійшли. А верх, вечірня доза там взагалі дві поділочки. Ну, не скільки, в півтора рази. Ну, давайте так, у половину скажемо. На, половину, на половину ми половину. Зійшли. Да, зійшли. А в крові сахар? Ну, крові сахар, ну, я вам скажу, він совершенно ніякої дієти, він ні сало, він ні сладке ще дається. Якщо чуть-чуть з'їсть сладкого, ну, може там 9 у нього бути. А так взагалі норма 6, 5 і 7, отак у нього. Він довольний, я ще більше довольна, да. Мужа спасли. Да, мужа спасли. Два слова про себе. Ну, я скажу, я так ходяча енциклопедія. У мене серце з дитинства дуже, я хвора була. У мене права і ліва нога, завжди ліва нога набрякала, увеличувалась наскільки, що вона в два рази була товща, чим ліва, чим права. І так мені врачі не сказали, що там, ну, кажуть, десь внутрішня чи закупорка, чи тромба в лібі. Гіпертонія. Я була гіпотонік, стала гіпертоніком. Скільки років гіпертонія? Гіпертонія десь років більше 10. Да, більше 10. Які цифри були гіпертонії? Ну, щоб я сказала, такий високий, ну, до 200 в мене тиск був. До 200? До 200, і при тому таблетки не допомагали, і коли мені і врачі уколами не могли збивати, мені там якось при... Ослаження були вже сердечні, в голові? Серце у мене дуже боліло, дуже боліло. Особливо я вже відчувала натиск, його дуже. Сейчас я на коврі робила прижигання. Сейчас яке состояние? 120 на 80. 120 на 80, так. Як космонавт. І зараз і в жару. Таблетки піти? Ні, абсолютно. Без таблеток? Совершенно. 120 на 80? 120 на 80. 15 років гіпертонії? Так, так. Яким образом? Яким образом я лежала на коврі, робила прижигання. Теж почула тоді вашу передачу, що іменно. І можу я засвідчити. Прижигання до сумасшествия. Я робила прижигання не по 10-15 хвилин, а я по 3 часа робила прижигання. Я лягала в 11, у мене такий період. Це саме мій ковюр. Бо в нас ковюр був на захват у сім'ї. В нас один, і ми купили його другий. Я лягала моє время з 11 і можу цілу ніч. Ну, я на твердому не дуже висипала, я до 3 часов ночі. З 11 вечора, з 10 до 3 часов я засипала. І ви знаєте, що ні разу ожога ніколи не було. Пекло дуже, була краснота. На ногах навіть такі п'ятна кроваві були. Но я вам хочу сказати, за півроку я побіліла повністю. За півроку повністю. З тиску в мене вирівнявся. І ще що? За півроку. І в мене нога, я як жінка, я стіснялася цього, що в мене нога така була як слонова наче нога. Я думала, може це в мене слонова хвороба оце. Не стало слонова. Совершенно не стало в мене ноги тепер. Слоновість. Ну, я не знаю, що це було. Це правильно називаєте, це слоновість була. Да? Ну, вона так, нормально, а тоді до вечора, да. Ось, а тоді до вечора, да. Зараз немає цього. Ну, і ще тепер... у вас є історія... Вашими, дорогими...